Абажур, вазон для квітів, облицювальна плитка і навіть пуф для сидіння не з пластику, а з біополімеру. Науковці Херсонського аграрно-економічного університету винайшли природний матеріал, з якого виготовляють побутові речі. Відкрили матеріал випадково під час лабораторних робіт з вирощування та переробки грибів гливи. Така ідея виробництва нових матеріалів у нас вже прийшла випадково. Ми декілька грибних блоків, які вирощували в нашому дослідному боксі, відпрацьованих ми залишили в підсобці, вони висохли, і потім ми зрозуміли, що такий матеріал, який, ну, це може бути новий матеріал, який схожий за своїми властивостями на продукцію хімічної промисловості, але є екологічно чистим. Біополімер фактично вирощується у лабораторії. Будівельним матеріалом слугує хітин міцелію гливи, який надає виробу щільності і міцності. Грибний міцелій змішується з відходами сільськогосподарського виробництва і за 2 тижні отримується виріб. Наприклад, ми створили такий ночничок. Відбулося все досить просто. Спочатку це був вазон для квітів, ми думали, що це вазон буде. Але після того, коли з'явився ночничок, Ігор В'ячеславович його приніс і каже, давайте облаштуємо його сюди. Тут немає ніякого клею, ніяких немає хімічних елементів. Це все біологічно речовина, солома, міцелій грибу. Також ми зробили його крафтовим і екологічним. Процес виробництва крафтових речей з грибного міцелію досить таки простий. Ми маємо відходи сільськогосподарського виробництва, ми їх подрібнюємо, в даному випадку солома зимої пшениці, ми запарюємо для того, щоб загинули конкуренти гливи, віджимаємо, в даному випадку воно вже відстояне, беремо зерновий міцелій гливи, його подрібнюємо, до окремих зерняток. От кожне зернятко – це буде точка росту, з якої буде розповсюджуватись міцелій гливи. І заражаємо або інокулюємо дану субстрат. Вимішали і наповнюємо форму, яка в подальшому буде зарощуватись міцелієм і отримуємо той виріб, який нам потрібен. Крім того, що новий матеріал на основі грибного міцелію гливи екологічний, він ще й економічно вигідний. 1 кілограм коштує 50 гривень. Застосовувати біополімерні вироби можна, знову ж таки, в сільському господарстві. Ми можемо дані предмети висаджувати розсаду і цим самим висаджувати її в ґрунт, уже в цій формі. Не потрібно від'єднувати землю від нашої форми, і цим самим вона в ґрунті розлагається і перетворюється на органіку, і квітка, або, наприклад, це капуста там, або помідори, які вирощують в наших умовах, вони всі можуть зразу в формі висадитися, і цим самим ми економимо на матеріалах із пластику. Науковці експериментують з виготовленням з нового матеріалу, будівельних матеріалів та предметів у меблюванні. Для всіх, хто цікавиться вирощуванням і переробкою грибів, планують навесні відкрити школу грибівництва.